22 червня на території Чинадіївського замку Сент-Мікло, що на Мукачівщині, відбулася чергова, вже п'ята за ліком, зустріч у рамках соціокультурного проєкту «Все Закарпаття читає дітям». Його мета – вустами успішних представників різних професій пропагувати любов до книги серед дітей і юнацтва. Оскільки цього разу слухачами стали понад 90 відпочивальників обласного оздоровчого табору для обдарованих дітей «Гармонія», то і читець, відповідно, був творчий. Йдеться про лідера гурту «Рокаш» Віктора Янца. Певно, не всі знають, що навчався Віктор не тільки в головних музичних вишах Закарпаття, Львова та Києва, але й на факультеті романо-германської філології у ЖНУ за спеціалізацією «Німецька мова та зарубіжна література». Тож про книги їй знає чимало і спілкується охоче. Зі слухачами поділився одним із перших найяскравіших книжкових вражень. Десь тоді то було, як зараз Гаррі Поттер, але тоді то було книжка, яку написала письменниця з Скандинавії Астрид Лінгрен. Це «Пригоди Карлсона». Це було дуже круто, я пам'ятаю, я читав десь 14 років, потім мені було вже 20 років, я то все перечитав. І наскільки то розширило мій світогляд, я розумів, що наскільки прекрасне життя і наскільки треба зараз, вже зараз у цьому віці, кому є, це усвідомлювати і вже починати мріяти про те, ким ти хочеш стати, тому що мрія – це найголовніше. Презентували в рамках зустрічі книгу «Не такий» Сергія Гридіна, одного з найвідоміших сучасних українських авторів творів для підлітків. Цю книгу та ще й зо 20 видань, обов'язкових для прочитання тінейджерами, для табору подарувало управління культури облдержадміністрації. Це все підліткова література, яка допоможе цим нашим сьогоднішнім гостям, можливо, вирішити якісь питання свої емоційні, екзистенційні. Можливо, вони знайдуть якусь допомогу в цих книжках, тому що там багато психологічних проблем розглядається. І підкреслюю, це все книжки українських сучасних авторів. Крім того, Віктор Янцо розіграв кілька дисків гурту «Рокаш». Хто знає пісню «Рокаш»? Підніміть руку, яку? Яку? Я люблю. От, іди сюди. Зараз він цю пісню заспіває. Одну платівку одержала Андріана Дешко, котра підготувала для зіркового гостя музичне вітання. На диво зрілим виконанням пісні «Пливе кача» талановита 14-річна школярка з Мукачівщини настільки вразила Віктора Янца, що той навіть пообіцяв талановитій землячці в майбутньому створити щось спільне. Якщо б він мені запропонував з ним заспівати, то я була цілком вражена його пропозицією, звісно б, я погодилася. Віктор Янцо залишився задоволеним зустріччю. Тим паче, виховуючи доньку, однолітку слухачів знає, наскільки тонкою є межа між дитинством та дорослим життям. І що вона певною мірою вирішальна для людини. Подібні акції потрібно обов'язково робити, це потрібно підтримувати, тому що це саме той вік дітей, котрі будуть наше майбутнє. І тому зараз вже треба закладувати ті початки дорослого життя, в яке вони потім вступлять вже в цьому віці. Зараз вже в тому віці вони розуміють, що вони хочуть, і це потрібно розвивати, підтримувати і показувати їм, яким шляхом потрібно рухатися. Насамкінець учасники переглянули відеокліп на пісню «Юрику», що був знятий у Чинадіївському замку, а також мали нагоду сфотографуватися з музикантом.